Військово-морські сили Норвегії готуються підняти з морського дна фрегат Хельге Інгстад». Він затонув у листопаді після маневрів НАТО. Це трапилося через зіткнення із танкером Сола Ті Сі. Восьмеро зі 137 членів екіпажу. Тоді були травмовані. Водолази зняли на відео теперішній стан корабля на дні фьорда. Раніше вони витягнули жорсткі диски системи навігації а також демонтували і підняли на поверхню ракетне озброєння. Диски вивчать фахівці, які розслідують причини катастрофи. Ракети могли становити небезпеку під час рятувальної операції. Щоб полегшити корпус корабля, довелося відкачати пальне. Найшвидше можна буде почати підйом 25 грудня. У роботах будуть задіяні два спеціалізованих судна Гулівер і «Рамбіс». Вони оснащені потужними кранами і використовуються для монтажу і розбирання великих об'єктів, зокрема глибоководних борових платформ для видобутку нафти і газу.